Бажаю здоров'я! Вітаємо вас на порозі нового навчального року. Сьогодні у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності розпочнуть навчання 1443 здобувачі вищої освіти. Для них це можливість стати тими, ким вони мріяли бути у дитинстві. Опанувати найбільш релевантні навички у найгуманнішому ремеслі – порятунку людського життя. Для України ці юнаки та дівчата – майбутнє, котре буде розбудовувати нашу державу після перемоги. З вами новини «Колиски рятувальників» і я передаю слово нашим ведучим Дмитру та Тетяні. Вітаємо! Сьогодні в університеті відбулося складання присяги першокурсниками. Ми поспілкувалися з новобранцями та поцікавились, чому саме наш заклад вищої освіти обрали та як минув табірний збір 2023 року. Юль, чому саме до нашого університету ти вступила? Я побачила ваш університет в Інстаграмі, мене захопили ваші будівлі, сучасні аудиторії, і я впевнена, що поряд з курсантами круто навчатись. Присягу на вірність українському народові першокурсниками складено. Сьогодні в університеті розпочалась нова сторінка історії. Успішного вам старту у вільній, незалежній Україні. До нових зустрічей!